Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Безугла знову опублікувала фото із загиблим воїном і шевроном Бейбі Йода Залужного та написала, що змінить фото, як тільки главкома звільнять, що відбудеться, за словами Безуглої, зовсім скоро. Сама ж Безугла вже покинула партію, її кінець, від неї відмовились навіть своїх. Військовий Микола Савельєв в той же час зазначає наступне. В кабінеті Залужного виявили підслуховуючі пристрої. По пунктах, в кабінеті головнокомандуючого України виявили прилади підслуховування. А тепер найсенсаційніше, найвірогідніше, що встановили їх не шпигуни РФ. Тепер чесно, це стало для когось несподіванкою. А Віктор Уколов пише: у черговому брехливому випаді Безуглої проти Залужного мене вражає. Її свідома робота проти держави, адже підтекст її посту в тому, що військомати – це суцільне зло, за яке відповідає головком. Насправді не він, втім головне у тому військомати виконують важку, але дуже потрібну для оборони держави роботу. Депутати мають дякувати, а не звинувачувати. У нас чималі втрати і ще більше поранених. Частина військових вже півтора роки на війні і страшенно стомили. Армія потребує свіжих бійців, бажано молодших від тих, хто зараз є. Населення Росії більше в три рази. Якщо ми будемо так обесцінювати мобілізацію, завтра ворог може прийти до Києва і, пройшовши по наших трупах, піде далі на захід. У сліпому бажанні дискредитувати Залужного Мар'яна Безугла завдає шкоди державі. Роман Донік щодо Безуглої пише: отак виглядає робота на ворога в чистому еталонному вигляді. Робота на зрив мобілізації, робота по дискредитації ЗСУ. Це свідома маніпуляція та свідома робота на ворога. Депутата від «Слуги народа», кадр з коптера з загиблим воїном, скоріше за все, з сірої зони або втрачених позицій подається, якщо дня ходять повз тіло і не забирають. Безугла свідомо завертає в інформаційну обгортку наративи російських ІПСО, користуючись тим, що в неї є доступ до інформації, яка зараз цікавить більшість українців. Вона це використовує задля дискредитації ЗСУ. Вона свідомо обмежила налаштування, щоб коментувати могли тільки підписники, і на хайпі збирає коментарі. Люди, щоб виказати своє обурення, підписують і пишуть в коментарях, яка вона ниця. Коментарі вона потім тре. А люди в підписниках залишаються. Всі реакції, навіть негативні алгоритми ФБ, сприймають гарно, як суспільно важливі реакції. Те, як це робить Безугла, каже про те, що це спрямована акція ворога на дискредитацію ЗСУ та зрив мобілізації, причому керують цим люди, які розуміються на технологіях. Будь ласка, просто підіть і відпишіться, не ставте ніяких реакцій, просто відпишіться і все. І попросіть в особисті всіх знайомих, хто там на емоціях підписався, просто відписатися. І бити цю не, це не троль, це ворог. Ворог, який сидить в Верховній Раді. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.